Щонайменше до 11 червня подовжили військове навчання у Білорусі, а до кордонів досі звозять техніку. Колону броневиків помітили всього за 10 кілометрів на межі з Волинню. Підтягують і зенітно-ракетні комплекси. А у Генштабі повідомляють про загрозу ракетних ударів з Білорусі. Тож у прикордонних селах люди стежать за усіма військовими маневрами сусідів. І кажуть, якщо наступ ворожої піхоти малоймовірний, адже села оточені лісами та болотами та загрози з неба, бояться. Та наші військові посилено охороняють цю ділянку і тримають під контролем. Катерина Курбанова щойно повернулася з одного з сіл на самому кордоні з Білоруссю. Метрів 500 починається границя. До Білорусі звідси рукою подати. Ще минулого літа люди порилися на городах, які якраз поруч з кордоном. Нині туди навіть носа не показують, бо страшно, та й ходити туди заборонено. Поки нас не чіпають і ми, поки нас спокійно. Раніше були російські, ну і зараз говорять, що там білоруси не стоять, а от що там, то російські. Ця родина живе найближче до кордону. Гурку та ворожої техніки, кажуть, поки не чути. Хоча знають, що наприкінці травня у сусідів почалися масштабні навчання, а ще сюди підтягують військову техніку. За менш ніж 10 кілометрів від цього прикордонного з Білоруссю села у Дивині помітили колону військової техніки. Та поки тут усе спокійно, надмірної активності в Білорусі селяни поки не помічають. У місцевих в Білорусі живе багато родичів, тому тут часто в курсі усіх військових маневрів. Почали підвозити сюди більш ракети, серйозна техніка, «Іскандери», як вони там правильно називаються, рідка дальність польоту до 700 кілометрів. Навчання вже в нас було до 24 числа, ви знаєте всі чудово, що вони переросли. І те саме можливо і тут. Так що ми побоїмося, але ситуація контрольована. Тому люди бояться загрози з неба, адже їхні села хоч і під самим кордоном, втім усюди оточені болотами. Я завжди очікую, що буде якесь нападіння, буде. Я їм не вірю тепер жодного слова. Ну, правда, вже зараз в нас дуже круг спілкування обмежений, тому що ми з ними вже зовсім пересварилися. Чому вони вважають нас неправі? Попри загрози з того боку кордону, люди намагаються жити звичним життям, наскільки це можливо в умовах війни. У неділю ярмаркують, у будні пораються на городах, а частину чоловіків боронять нашу країну від російських окупантів, як ось чоловік та син пані Лариси. Я горда, але переживаю. Страшно. От як син не виходить на зв'язь, було, що не виходив, троє суток не було. Я думала, що кришу зірве. Чоловік сказав, що буде добре, я прийду і будемо жити далі. З перемогою прийде? Прийдемо перемоги, так. З перших днів вторгнення білоруси лоскочуть нерви нашим військовим та тримають в напрузі місцевих. Та окрім стягування техніки, жодних провокацій з того боку наші силовики поки не фіксують. Хоча Путін всілякими методами впливу намагається змусити Білорусь вступити в конфлікт. Ця загроза – це не лише гра м'язами, це реальна загроза. Нинішня ситуація, вона вигідна насамперед Кремлю, тому що Україна, Збройні сили України задля захисту кордону протяжністю понад 1000 кілометрів мають тримати на цьому кордоні, поблизу цього кордону, ну, значні сили. Та наші військові готові дати гідну відсіч усім, хто зі зброєю ступить на нашу землю і з цього боку, як це зробили з російськими окупантами. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, «Єдині новини».